На віконці розквітли троянди сніжинок крихких, навкруги стільки світла, різдвяних вогників, наче снів колискова, і я розчиняюся в ній. 然后乌克兰航空，航空公司的空姐果然都是金发碧眼的，很厉害。啊、哦，你可以想象吗？12月的 Kiev 居然热到飞起，我今天这个羽绒服都已经穿不住了，太热了，太不正常了。他们说平时12月份 Kiev 都已经大雪纷飞，银装素裹了，可是我是运气好还是不好呢？我觉得全世界各地的圣诞集市都差不多啊。乌克兰这边呢，他们圣诞节是1月7号，所以现在今天圣诞集市才是第一天刚刚摆出来，还有挺多吃的。哒哒哒哒哒哒。前面这个小摩天轮好可爱呀！中午来吃鱼，餐厅里面也挺不错的，然后很 classic， 可以自己到那个柜台去选鱼。刚刚选了一只虾，然后一些扇贝，还有小章鱼。主菜来了，自己挑的鱼，烤了一盘儿，超棒！这个鱼超级好吃，炸的小鱼，超好吃。三亚也不错。来到了一个 Kiev 的 rooftop， 还挺不错的 ，view 超级好。然后今天也不冷，其实都可以坐在外面。推荐推荐，叫 Bar on Eight， 是一个酒店的八层，然后已经挺高了。Station. This is the Zolotye Vorota. Zolotye Vorota. Zolotye Vorota. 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 I'm not able to trace my tongue. I'm sorry. Zolotye Vorota. Zolotye Vorota. Подожди, как ты... А, конечно, да. А сейчас слышишь шум? Да, все есть. Шум есть? Шум нема. А, ось. Навкруги стільки світла, різдвяних вогників. Нормально. Пішем. А відкриє двері святкові вечері. Кінцю мору стане, бо всі люди чекають і щиро вітають диво різдвяне. Наче снів колискова, і я розчиняюся в ній. Да. Та приємно, що знову світ сповнений нових надій. Світ сповнений нових надій. Знаю, кожен чекає і певно шукає різдвяного дива. Із усіх частин міста улюблена пісня лунає мріливо. Казка відкриє двері святкові вечері. Ці суму розтане, бо всі люди чекають і щиро вітають диво різдвяне.
胡乱胡乱的走，走到了一个公园，然后好像还可以坐这个缆车上去，看一下是什么。我原本还以为是一个旅游的东西，谁知道是一个公交车，哎，就是它把你运到上面去。原来坐这个电梯上来以后，就是一个小的公园。啊，这几天天气真的非常好，运气太好了。本来大家都不建议12月份来乌克兰的，因为太冷了，可是我来的这几天真的非常暖和，所以命好就是这样子。然后主要我待的时间也长啦，我到了第一天就发烧了，但现在就好很多，然后也玩得开心。走到这个山上，我突然发现了一板墙，然后我也不知道这板墙是纪念什么的，可能是纪念在战争中牺牲的军人吧。啊，我原本以为基辅特别的大，然后谁知道走一走就也没多远，就走到了我昨天到的地方，就往前面看，就又到了。Покидаю це люди у ніжних обіймах землі. Сніг долонці відчути, так люблять дорослі малі. Незабутні історії, калейдоскоп вразить усіх. Посміхаються зорі, привіт, Новий рік! Знаю, кожен чекає і певно шукає. Здравствуйте!